Привіт, друзі! Покажемо ось такі стильні, класні джинси для дитини від бренду Zara. Вони дуже класні, адже йдуть з ось такою підкладкою, і я вам зараз все детально покажу. Достатньо зручний, завужений донизу крій і якісний джинс з ефектом потертості, що стильно та круто виглядає. Ось як виглядять джинси мають ззаду. Тут йдуть дуже цікаві, стильні ось такі кишеньки, накладні на кнопочки. Дуже прикольно це виглядає. Дві провізні кишеньки спереду, і можна носити з підкатами або без, дивлячись, як вам більше подобається. В розмірі до 4-5 років ми маємо кнопочку, ось так, дуже комфортно, а в більших розмірах – кнопочку та блискавку. Ось така у нас тут підкладочка трикотажна всередині, дуже м'ягесенька, приємна на дотик, і за рахунок цього зробить джинси трішечки теплішими. І також ще одна така класна штука, бачите, ось така протягнута гумка в поясі, тобто можна буде регулювати їх, зробити ширшими або вужчими за потреби. Це дуже крута штука. Ще раз хочу детально показати всі детальки. Дуже справді класні та стильні джинси. Ви можете їх придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте в таблицю реальних замірів. А ми бажаємо вам талого шопінгу!